чи не бути Україні асоційованим членом Європейського Союзу? У ті хвилини у Вільнюсі вже почався саміт Східного партнерства, що мав стати вирішальною подією для України. Віктор Янукович теоретично ще має останню можливість підписати угоду про асоціацію України та ЄС. До цього його напередодні увечері закликала президент Литви. Втім, європейські політики дива не чекають і свого розчарування не приховують, але наголошують, двері у Євросоюз для України не зачинені. Репортаж з Вільнюса. Україна завмерла у напруженому чеканні. У Вільнюсі сьогодні саміт Східного партнерства, де президент України мав підписати угоду про асоціацію з ЄС. Віктор Янукович прибув до литовської столиці напередодні увечері і провів неформальну зустріч з президентом Єврокомісії Барозу, президентом Європейської ради Ромпеєм. На робочій вечері поспілкувалися з канцлером Німеччини Ангелою Меркель і президентом Литви Далою Грібаускайте, а вже майже уночі з комісаром ЄС з питань розширення і політики сусідства Штефаном Фюле. Ніяких офіційних заяв не робив, але журналісти почули у розмові з Меркель про те, що перед Україною дуже великі загрози, а Янукович був 3,5 роки сам на сам в нерівних умовах з дуже сильною Росією. Європейські політики були багатослівніші. Вони не сподіваються на сьогоднішнє підписання угоди, але наголошують, двері для України залишаються відчиненими. Ми чітко даємо зрозуміти, що ЄС готовий прийняти Україну як асоційованого члена і підписати угоду про асоціацію. Та побачимо, я не маю жодної надії, що це відбудеться цього разу. Однак двері залишаються відчиненими. Якщо вони продовжать інтегруватися до Європи, якщо вони оберуть демократію і дотримання прав людини, їм завжди будуть раді в нашій європейській родині. Лідери опозиційних «Батьківщини», «Удару» та «Свободи» також ведуть у Вільнюсі активні переговори і переконують політиків і чиновників ЄС, українські народ за європейське майбутнє. Ми віримо, що Європа залишить свої двері відкритими. І новий український парламент, новий уряд, і новий президент ратифікують і підпишуть угоду з ЄС. Для цього нам необхідно насамперед єдність українських опозиційних сил. Ми говоримо о реформах, ми говоримо о ключових составляючих свободної економіки рівних можливостей, відсутствие монополії, відсутствие корупції і верховенстві права, во главі яких стоїть самое главное – защита прав и свободы каждого гражданина Украины. Янукович, підпиши угоду! Переконати президента підписати угоду намагалися учасники Євромайдану, який українські активісти влаштували у Вільнюсі. Кажуть, це ніби часточка багатотисячних акцій, що тривають в Україні. Представники громадської організації привезли навіть ручку для підписання документа. Ручки збирали по цілій Україні за 3 місяці до саміту. За 2 тижні до саміту ми передали ручки нашим скульпторам українським, і вони зробили таку 1,5-метрову ручку. Будемо сьогодні намагатись подарувати президентові, якщо він її візьме. Європейські політики прогнозують 3 сценарії розвитку подій. Перший – малореальний. Угоду підпишуть у Вільнюсі. Другий – середньостроковий сценарій. Україна буде утримуватися між Митним та Європейським Союзом до підписання угоди про асоціацію вже у 2015-му після виборів президента. А песимістичний сценарій передбачає приєднання України до Митного Союзу. З цим категорично не згодні учасники Євромайдану у Вільнюсі, Києві і десятках міст України. Слава Україні! Оксана Лотоцька, Андрій Гетьман, Євген Зозуля. Факти ICTV.